Головною метою реалізації проєктів «Безпечне місто» є кардинальне підвищення рівня громадської безпеки. Забезпечення ефективного захисту громадян від вуличної злочинності – один з основних пріоритетів реалізації такого проєкту в Одесі. Максимально швидко забезпечити оперативне реагування на повідомлення про правопорушення. Запобігти злочину, не допустити безкарності злочинця, допомогти людині в критичній ситуації. Все це – завдання Центру відеоспостереження і відеоаналітики міста Одеси. Реалізацію широкого функціоналу системи «Безпечне місто» забезпечує програмно-апаратний комплекс на основі сучасної багатофункціональної платформи управління і безпеки «HikVision» – «Hik Central Master». Один з елементів системи – тривожні кнопки, які в сукупності з іншими організаційно-технічними рішеннями дозволяють реалізувати технологію острівців безпеки, комплексів відеозв'язку, відеоспостереження та сигналізації. Такі острівці безпеки мають розташовуватись в районах, де існує найбільша потенційна небезпека скоєння злочинів – в безлюдних, недостатньо освітлених районах, в місцях масового скупчення людей, в парках, скверах, на ринках, при вокзальних площах, поблизу ресторанів і кафе, на зупинках громадського транспорту. Створення зон комфорту для одеситів і гостей нашого міста, в тому числі з точки зору забезпечення їх безпеки, є важливим напрямком розвитку міста та інвестицією в майбутнє наших дітей. Забезпечення правопорядку на вулицях міста вимагає чіткої взаємодії між місцевими органами влади, поліцією та екстреними службами. Використання технології острівців безпеки забезпечить зниження рівня вуличної злочинності завдяки психологічному впливу на потенційного злочинця. Технологія дозволить жителям відчувати себе більш безпечно на вулиці. Система дозволяє не тільки організувати оперативну комунікацію з підрозділами муніципальної безпеки, а й забезпечити швидке реагування поліції, рятувальників, медиків. Завдання комунального центру моніторингу – прийняти рішення в ситуації, що склалася, і забезпечити швидке прибуття екстреної допомоги. Безпека країни складається з безпеки кожного громадянина. Будуємо безпечну країну!